На 1 березня у нас було десь порядка 15,5 тисяч квадратних метрів виявлено, складено актів ямковості. Ну, звичайно, я думаю, що після цього ще останнього снігопаду ямковість ще збільшиться. Для статистики ями рахують тисячами квадратних метрів. Та водії, які часто їздять дорогами Тернопільщини, знають кожну зокрема. Дорожні покриття вирівнюють хіба сніг та лід. Як тільки вони сходять, видніються не просто ями, бюджетні дірки. Бо інакше на утримання, ремонт та будівництво доріг область би щороку отримувала необхідні півмільярда гривень. Натомість цьогоріч маємо 90 мільйонів. Чиновники сподіваються, що до кінця року отримують ще трохи грошей, бо ж з минулорічними ремонтами ще й у борги залізли. На сьогоднішній день служба автомобільних доріг заборгувала порядка 240 мільйонів гривень за виконані роботи. Але ці кошти включені в кредитні кошти, які мають йти через Укравтодор, і Кабінет міністрів з дня на день мав їх підписати. Ми надіємося, що ті кошти буквально в квітні місяці будуть. Термін експлуатації доріг – 15-17 років, в той час як деякі дороги Тернопільщини вже по два таких терміни відпрацювали. Попри це, про капітальні ремонти мови нема. Гроші на них не виділяють вже 4 роки. Того, що мають, вистачить хіба на найскладніші дороги області. За них візьмуться, як тільки потепліє. Першу чергу ми будемо робити ямковий ремонт, далі тільки на дорогах державного значення. От я говорю, це Тернопіль-Заліщики, це так звана дома наукової Чернівці-Тереблечі, так само Львів-Тернопіль, Тернопіль-Хмельницький і на Кременець. Є доручення минулого року президента про виділення коштів на ремонт дороги Львів-Тернопіль.